На 85 гривень більше із серпня 2021 року отримуватимуть пенсіонери. Розмір мінімальної пенсії з 1 липня зріс до 1854 гривень. Майже 87%, а це понад 219 тисячам із 253 тисяч закарпатських пенсіонерів, пенсії перерахували у автоматичному режимі. Відповідно, перерахують і доплати, які залежать від розміру прожиткового рівня. Другий перерахунок, який був здійснений, це йшла доплата 100 гривень, значить, пенсіонерам, які вийшли на пенсію до 31 грудня 2020 року, і яким з 1 січня по липень місяць не було здійснено жодного перерахунку. Я би сказала, це так, нове призначення пенсії. Їх порядка в області у нас 3400, так же само тим пенсіонерам, всім був зроблений перерахунок, і відповідно вже у серпні місяці вони його отримають. Інвалідів першої групи також торкнувся перерахунок. Украй таких 2200 осіб. З них більше половини, а це 1200 пенсіонерів, перерахували пенсії. І зараз розмір їх пенсії не може бути менше, ніж 2200 гривень. Четвертий перерахунок – це перерахунок пенсій з учасників бойових дій. Це як цивільні пенсіонери, так само і пенсіонери силових структур. Їх розмір пенсій не може складати менше, ніж 3854 гривень. Їх у нас в області 1084 особи. Порядка, я би сказала так, на 985 гривень піднялася їхній розмір пенсії. Так же саме вони були всі в липні зроблені, опрацьовані і відповідно на серпень місяць пішли вже в оплату. Чорнобильцям, а саме інвалідам внаслідок катастрофи, також підвищено мінімальний розмір пенсії із 1 липня 2021 року. Якщо взяти інваліда першої групи як ліквідатор, так і потерпілий, то їхній розмір пенсії не може складати менше як 6 тисяч. Так само друга група 4800 і третя група 3700. Ту ж саме доплати мають діти з інвалідністю, які є по статусу чорнобильці. Розрахунок кожної розміру пенсії здійснюється відповідно до заробітної плати, яка середньо визначена по Україні. У нас в області їх порядка 1784 особи. Перерахували пенсії і 91% із 10,5 тисяч закарпатських пенсіонерів силових структур. У середньому їх пенсії зросли на майже 1600 гривень, а середня сума пенсійної виплати після перерахунку – 6600 гривень. З 1 липня силовикам, яким призначено пенсію з 1 березня 2018 року, встановлюється щомісячна доплата у сумі 2000 гривень. Пішла доплата адресної допомоги до пенсії особи з інвалідністю внаслідок учасники бойових дій. Як я вже сказала, це із 165% до 210%, тобто їх розмір пенсії у цих учасників бойових дій так само не може бути менше, ніж 3893 гривні. Всі ці перерахунки, як я повторюся, з нами зроблені, і вже в серпні місяці наші співвітчизники, наші пенсіонери нашої області отримають. Затримок фінансування із державного бюджету пенсійного фонду для виплат пенсій не було. Нагадали і про оформлення електронних трудових книжок, що на часі. У веб-порталі оцифровано у Закарпатті вже 4700 трудових книжок, а по Україні понад мільйон.